В студії новин Андрій Паньків. Вітаю вас. В івано-франківських навчальних закладах продовжено карантин до 3 квітня. Цю інформацію нам підтвердив директор департаменту освіти та науки міськради Ігор Максимчук. Нагадаю, що на вчорашньому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міськвиконкому ухвалили рішення запровадити карантин від сьогоднішнього дня до 22 березня. Також вчора відбулось спільне засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, надзвичайних ситуацій та тимчасової обласної протиепідемічної комісії, де після отримання розпорядження Кабміну запровадили карантин у всіх школах, дитсадках та закладах профтехосвіти області до 3 квітня. Цю інформацію вчора нам підтвердив директор департаменту освіти та науки облдержадміністрації Віктор Кімакович. А я нагадаю, що вчора на урядовому засіданні вирішили запровадити карантин по всій країні. Такий план затвердили, щоб уникнути можливого поширення коронавірусу, розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Заборонені усі масові зібрання, де присутні понад 2 сотні людей, крім держзаходів, спортивні змагання повинні проходити за дозволом міжнародних організацій та без глядачів, а також заборонений експорт засобів, які можуть знадобитись для боротьби із коронавірусом. У свою чергу, Міністерство охорони здоров'я України надає рекомендації, як не заразитись коронавірусом. Частіше мити руки і триматись подалі від тих, хто чхає чи має підвищену температуру. Це одні із основних рекомендацій, щоб не захворіти. Зокрема, у міністерстві раніше вже радили зміцнювати імунітет, не торкатись обличчя руками, адже вірус може передаватися через очі та дихальні шляхи, вчасно звертатись до лікаря і не подорожувати в країни, де є коронавірус. 150 підприємців провели сьогодні акцію протесту під стінами міської ради за збереження спрощеної системи оподаткування. Зокрема, люди вимагають розглянути альтернативні законопроєкти номер 2644 та 2645 і скасувати норму закону 128.9 та 129.9. Окрім цього, підприємці прагнуть прозорої процедури розмитнення товарів, розгляд та затвердження змін у законодавство після обговорення з ними, мінімальне втручання влади у мікробізнес та створення за участю підприємців постійно діючого органу при президентові для розвитку мікробізнесу. Нормативні зміни до закону вступають у силу 19 квітня. Вони передбачають обов'язкову наявність касового апарату, звітність у кінці кожного дня, єдиний облік наявних товарів, підприємця та членкиня Ліги підприємців Світлана Волкова каже, що ці зміни прирівнюють ФОПи до великих підприємств. Нам не підходить знищення спрощеної системи оподаткування. Нам не підходить, маючи звичайну торгову площу, там 50 метрів, в кого там які різні, 20 метрів, 50 метрів, 100 метрів, мати двох бухгалтерів на роботі. Це не смішно. Це абсолютно не смішно, тому що ведення касових апаратів найперше, що це є? Бо це глибина того. Ми повинні мати серверну базу товару. Маємо серверну базу. Ми маємо занести обліково весь товар у серверну базу. Для цього потрібні бухгалтери, для цього потрібні економісти. До людей вийшов міський голова Руслан Марцінків. Він зауважив, що в Івано-Франківську та прилеглих селах зареєстровано 15 тисяч ФОПів. На його думку, такі законодавчі зміни не на часі. Цього року найгірший буде бюджет за всі роки останні. Найгірша буде ситуація з бізнесом, зважаючи на фінансову кризу, зважаючи на коронавірус. І ще додавлювати малий і середній бізнес таким нововведенням, на мою думку, неправильно. Зараз наші кореспонденти працюють над цією темою, тому даний сюжет у повному обсязі вийде вже в наступному випуску новин. Платіжки за спожитий газ та його транспортування приходитимуть разом на одній картці. Про це сьогодні повідомив фінансовий директор АТ «Івано-Франківськгаз» Дмитро Горбатюк. У верхній частині – рахунок за спожитий газ, постачальником якого для більшості споживачів області є «Івано-Франківськгаззбут». У нижній частині – платіжка за доставку газу, яка забезпечує «Івано-Франківськгаз». В рахунку буде зазначено за природний газ лютого, спожитий споживачем, тобто це той газ, який людина спожила в лютому, тому платиться постфактум після отримання цього газу, і за послугу розподілу березня місяця, тому що послуга розподілу мала би бути сплачена споживачами по факту навіть ще до 20 лютого на березень місяць. Тому це важливий момент, щоб споживачі зрозуміли, вони платять за послугу розподілу вже в березні за березень і оплачують спожитий газ постачальнику природного газу за попередній місяць.
Ще одне нововведення. Мінімальну платіжку за доставку газу отримуватимуть споживачі, які минулого року користувались газом менше 9 місяців. Сплачувати за розподіл газу доведеться і тим, хто не користується ним, однак має підключення до газорозподільної мережі. Розмір мінімальної плати залежатиме від наявності газового обладнання. Для споживачів з плитою газовою – це 39 метрів кубічних на рік. Для споживачів з плитою і водонагрівачем це є 126 кубічних метрів на рік. І для споживачів, які використовують газ комплексно, в тому числі на опалення, це 314 кубічних метрів на рік. Близько 50 представників обласної організації політичної партії «Національний корпус» вчора пікетували управління Служби безпеки України в області з вимогою чесно розслідувати та покарати винуватця шантажу. Про це повідомив голова обласної організації «Нацкорпусу» Сергій Савачук. За його словами, вийшли, бо вимагають розслідувати тиск на представницю «Нацкорпусу», який у соцмережі «Інстаграм» буцімто чинив на неї співробітник Служби безпеки України. Каже, що у 20-х числах шантажував дівчину її особистими фотографіями. Приватні відверті фото, загалом нічого такого суперпікантного, єдине, що ці фото ніде ніколи ніким не публікувались. Проте, тим не менше, він якимось чином ними заволодів і спробував шантажувати дівчину цими фото як компроматом і вимагав взамін на неопублікування їх в інтернеті інформацію про Національний корпус, конкретно про внутрішні процеси, що планується. До представників Нацкорпусу вийшов представник обласного управління Служби безпеки України, який запевнив, що з цього приводу буде проведено внутрішнє розслідування. Інтелектуально-патріотична гра «Дзвони пам'яті» відбулася вчора в Богородчанській загальноосвітній школі номер 2. Це турнір пам'яті загиблих в АТО серед учнівської молоді. Учасники – школярі 7 та 8 класів 6 сіл району. Їм вручили медалі, дипломи та книги, а також білі шапки та шарфи від спілки волонтерів Прикарпаття. Як проходила гра, бачив Олександр Букатюк. Учасниця гри Юлія Сибунчак каже, що не могла не взяти участь в турнірі, оскільки її батько теж був в АТО. Коли вчителька запропонувала, то я з радістю погодилась, тому що відстоювати честь наших героїв – це дуже, дуже хороша думка. Я знаю Іванкова Івана Михайловича, він з Русільної, тому що у мене тато теж з Русільної і він його знає. Мені дуже прикро, що він в 20 років такий молодий помер, загинув на війні. Капітан команди переможців Владислав Стефанюк стверджує, що їм вдалося перемогти завдяки тому, що розуміли, наскільки важливо знати про героїв. Запитання було, як для кого, але ми готувалися і ми перемогли. Ми готувалися місяць. Ця гра для нас дуже важлива, бо ми захищаємо честь наших героїв. І ми вдячні їм за те, що ми живемо під мирним небом. Член журі інтелектуально-патріотичної гри, голова Богородчанського районного об'єднання воїнів АТО Сергій Федорко говорить, що всі діти з завданнями справились досить непогано, тому що питання стосувалися героїв. Першим ділом – це пам'ять наших героїв і патріотизм дітей. Щоб діти наші пам'ятали наших героїв, так як підростаюче покоління, всі наші герої не були забуті, пам'ятали всі їх. І розвивався патріотизм на теренах Богородчанщини. Для мене досить важливо, тому що кожен з нас – це є наші побратими, з якими ми стояли пліч-о-пліч на фронті, і їх ми не маємо права забути. Щоб дати журі час для підрахунку кількості правильних відповідей всіх команд та для вшанування пам'яті загиблих, звучали пісні у виконанні школярів. Море, дай, Боже, дай, небо моє сило. Ініціатор гри «Дзвони пам'яті», головний спеціаліст відділу Міністерства у справах ветеранів в області Володимир Веркалець каже, що з Богородчанського району на сході України загинули 6 молодих хлопців, які вартують того, щоб гідно вшанувати їх пам'ять. Коли проводимо дані заходи, переслідуємо декілька цілей. В першу чергу це гідне вшанування наших воїнів, які захищали нашу Україну. Друге, назавжди на ці заходи ми запрошуємо наших батьків, які втратили своїх рідних на війні, для того, щоб вони знали, що про їхніх рідних, про їхніх синів, про їхніх чоловіків, батьків не забуто.
І третє, звичайно, це є для молодого покоління. Для того, щоб молоде покоління знало про тих героїв, які проживали в їхньому районі. Кубок переможців здобули ті, хто відповів на найбільшу кількість питань з біографії загиблих земляків, а саме учні Глибоківської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Друге місце в інтелектуально-патріотичній грі «Дзвони пам'яті» здобула команда учнів Росільнянського ліцею. Третє – учні Горохолинської загальноосвітньої школи імені Романа Кияка. Олександр Букатюк, новини на Суспільному, Прикарпаття. Ну і мандрівну виставку однієї картини «Панно біле і чорне» художника Михайла Жука відкриють сьогодні о 15-й годині у Музеї мистецтв Прикарпаття. Цей унікальний твір експоновано у кількох містах України – в Києві, Житомирі, Одесі, Хмельницькому, Вінниці, Рівному, Луцьку, Львові, Чернігові, а також у Нью-Йорку і Чикаго. Виставку організовано спільно з Одеським обласним відділенням Українського фонду культури, Одеською обласною організацією Національної спілки художників України та Одеським українським культурологічним музейно-виставковим центром «Тарасів Дім». До автора, про автора картини Михайла Жука розповів директор Музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець. Визначного такого художника Михайла Жука, який на минулому сторіччі був визначним таким модерністом в українському мистецтві. Він вчився і працював і в Києві, і в Одесі свого часу, в Краківську академію закінчував, Московське училище. Рік там два працював, вчився також. І дуже його роботи такі і на тему, і на спосіб, і на манеру, і на стиль дуже потужні. Ну, наразі це всі новини на цю годину. Для вас працював Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться вже о 17-й годині. Його для вас проведе моя колега Каріна Борисевич. На все добре.